230 тисяч родин кримських татар були виселені протягом 2 днів з своїх будинків, приїжджали вантажівки, людям давали 15 хвилин на те, щоб забрати речі свої, зібрати з собою там невеличку валізу. Їх вантажили в вантажівки, везли на залізничні станції, там їх так само вантажили в вагони і везли в Казахстан. Так їх там вигружали і зразу відправляли в колгоспи, там давали невеличкі будинки. От я щойно вчора прочитала історію однієї дівчини, яка згадує ці події. Вона сама кримська татарка, їхня родина була мати і 6 дітей. Ось їхні батько. До речі, були у складі радянської армії, серед них є навіть герої Радянського Союзу. А в цей час їх родини просто-напросто взяли, їх погрузили і вивезли, звинувативши в те, що вони всі є ворогами народу. Тому що кримських татар звинуватили в тому, що вони співпрацювали з нацистами під час окупації. І всі вони мали бути виселені за межі місць цього проживання. І ось історія цієї родини. Вони їхали, але під час дороги загинули двоє старших дітей від холоду. Потім, коли вони вже приїхали, то померло ще троє дітей, от 6 дітей, залишилася одна дівчина. І вона згадувала дуже страшні ці часи, як мати померла після загибелі 3 дітей, як вона понівірялася, ось, і як потім вона залишилася сама. І от це розповідає цю історію. Така історія зберігається в родині майже кожного представника кримсько-татарського народу. І ви знаєте, що їм і навіть за радянські часи не дозволялося повертатися в Крим. Їм було, навіть уже коли була реабілітація в 50-ті роки, їм дозволили жити по території України, але тільки не в Криму. І був такий відомий правозахисник Петро Григоренко, полковник, генерал, який якраз був захисником прав кримських татар, і один із його вимог це було якраз повернення кримських дозвіл на повернення кримських татар додому. В 91-му році кримських татарам після проголошення незалежності вони почали повертатися до Криму. Вони почали повертатися, але з'ясувалося, що їх землі, їх будинки, той час вже розвалився Радянський Союз, розвалилися колгоспи, і землю роздали тим, хто по факту був в колгоспі. І коли вони повернулися, почали вимагати, щоб їм повернули їхні землі. І там свої будинки будуйте і живіть. Але ви ж пам'ятаєте, що кримські татари почали вимагати, що саме їм повернули їхні місця, їхні будинки. І там в 90-х роках були певні сутички, коли вони і траси перекривали через те, що їм не дозволяли саме селитися в тих місцях, звідки їх виселили. Ну і потім вже кримські татари, звісно, поселилися там, дали їм можливість, вони там створили свої осередки, в них і мажліс був, були представники. І взагалі за конституцією кримські татари, вони є одним з корінних мешканців України. В них немає більше ніде місця їхнього історичного проживання. Тому і ця трагедія продовжується, тому що зараз після вже надходять звістки про те, що одному іншу людину заарештували за те, що вони там не підтримують той міський режим, який є там наразі. І ось таке протистояння триває. Кримський татарський народ продовжує боротьбу за своє існування і за те, щоб жити на своїй рідній батьківщині вільно і вільно.